Отже, Ван Герет, біла перука, написав заповіт і замість того, щоб йти собі спокійно спати, вирішив вночі, незважаючи на атмосферу жахастика, з'їздити на шашлики. І коли його водія позбавили голови, він стрибнув топтати кукурудзу. Кукурудзи не стане. Ми знайдемо вихід, професоре. Але безголовий вершник не вміє прибирати, йому не сказали, що треба забирати не тільки голову, а й тіло. Тому Саруман відправляє туди констебля Джонні зловити його, ну чи хоча б навчити замітати сліди. Бо Джонні вже також всіх задовбав своїми закликами до справедливості. Типу, не можна всіх підряд садити і спалювати до розкриття злочинів. Як то кажуть, хочеш судити злочинців, пензлюй по головоруба. Тож він приїздить в сонну лущину, де гнітюча похмура атмосфера містечка, з якого щось висмоктало всі кольори радості, там навіть Беллоб заставила заплакати. Ну, не так сильно, не перегравай. Але Джонні моцний хлопець і йде далі. Йому розповідають, що головоруб то є вершник, без голови він, звісно, не вірить, але довго нову жертву чекати не прийшлося. Бо вартовий бачить, як туман дуже природньо гасить вогонь, але на диво йому це не каже. А потім, коли вершник з'явився і, очевидно, постріл йому до сраки. Тоді він прислухався до куцого, але прислухайся, не прислухайся, тупа голова біжить в ліс при тому, що сидів він перед самим поселенням. Він тупий. Пан Джонні Констебель потанцював перед його трупом, погрався в детектива своїми модними іграшками, але сенсу з цього як з козла молока, тому йому прийшлося зустрітися з вершником, щоб повірити в нього. Здається, йому зустріч сподобалася. Брехня. А після того, як він забув про свій страх, вирішив піти в ліс шукати того вершника. Напевно, хоче попросити автограф чи спитати, де його голова. Звісно, ніхто не хоче більше приєднатися, крім малого. Йому робити більше нічого, інтернетів ще не придумали. Тож два сміливця відправляються в дорогу і чисто випадково натрапляють на сюжету допомагайку. Вона приблизно показала, як з'явилася корона і підказала, де шукати вершника. Отак от легко. Так. Їм двом все одно нудно, тому до них приєднується ще Білосніжка. Далі вони знаходять закладку вершника. Ну як знаходять? Вони його розбудили, він розізлився, накосив собі ще парочка гулів і йшов би собі спати, але натрапив на гопників. Вони давай приставати, телефон вимагати. Вершник показує всім виглядом, йому не треба проблем. Каже, чуваки, голови не маю, що мені без телефона цілими днями робити, але їм байдуже, тому йому, бідоласі, прийшлося і їх прикінчити. Сраку їх. Звісно, Джонні виживе, бо якщо ти головний герой, то тобі і штрик мечем по цимбалах і 360 на мечі за звичайний атракціон піде, а другому не пощастило, він не головний герой. Буває, буває. І як тільки Джонні прийшов до тями, почав використовувати свої скіли детектива, чисто випадково нотаріус настільки тупий, що документи, які підтверджують пов'язаність вбивств, лежать на видному місці. Але і Джонні недалеко пішов, кладе документи, хоча бачить, як Білосніжка дивиться, куди він їх кладе. Тому вони, звісно, пропали, поки він ходив дивитися кіно без смс і реєстрацій. Окей. А далі вершник не може потрапити до церкви, тому виломлює кілок на вампіра і, звісно, чисто випадково потрібна йому голова, а саме батько Білосніжки. Стане біля вікна, щоб той кинув той кілок з такою силою, що він пройде крізь вікно і тіло. А ще й з якогось дива відіграє функцію гарпуна, щоб він зміг відрубати йому голову. Як то кажуть, щоб вершник не придумав, хай все працює, лиш би не плакав. Так! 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 А Джонні детективує, що це Білосніжка за всім стоїть і вирішує повернутися додому. Напевно, забув, що приїхав знайти і привезти злочинця, щоб той постав перед судом. Або подумав, така мила дівчина, не пасують їй ці суди, краще хай і далі продовжує всіх вбивати. Там вже і так людей небагато залишилося, як то кажуть. Ми поганці, нам так можна. Але коли нарешті наважився відкрити книжку, яку вона дала, побачив, що символи, які вона малювала і через які він подумав, що це вона вершника викликає, виявляються для захисту, тож значить поганець не вона і треба повертатися. Логічно. А тим часом відьма-мачуха Білосніжки якраз замовляє її наступною жертвою головоруба, але голову не для чого, відрубала голову та й по всьому. Ні, то треба морочити вершнику голову і поки чекають на нього розказувати, чому вона це робить. Завжди так. А малий замість того, щоб таки стукнути молотком пару разів ту відьму, що й збирався зробити, забрати череп та й по всьому, просто тікає з Білосніжкою, бо вона його несподівано крикнувши налякала. Ha ha ha!
Чисто випадково Джонні приїхав якраз вчасно, певно знав, де вони, і замість того, щоб затягти відьму з собою, в якої в руках череп, ну чи хоч спробувати забрати його, вони просто побігли всередину. Джонні за секунду придумав план, вони тікають наверх, вершник, звісно, буде мимо сокирою махати і собі ж драбину ламати, щоб в них вийшло вилізти нагору. Це точно той вершник, який завжди одним точним ударом влучно голови косив. Так, ну окей, нехай. А лампа моментально у борошні запалає так, ніби там бензину намазано, та ще й чисто випадково, як тільки вони спустилися, млин детонує так, ніби там замість борошна були мішки тротилу. Вершник, звісно, весь цей час буде там бовтатися на шнурку, бо боїться висоти, ну геніальний план. І знаючи, що вершник і так мертвий, звісно, відразу тікати тупо, краще стояти і чекати, поки той вийде. Вони тікають, вершник нас доганяє, і чи то рушниця в Джонні якась бракована, чи то сюжет так вимагає, але постріл притул вже не дає такого ефекту, як було до цього, і вершник спокійно зачепився внизу. До речі, Джонні це теж настільки здивувало, що він аж встав, щоб дерево зламало йому хребет, але він везунчик та ще й дивом приземлився на коня вершника, якому видно байдуже кого возити. І весь час вершник був дуже майстерним головорубом, але під кінець, мабуть, вже замучився і перетворився на незграбу, звісно, як і має бути, коли перед тобою головний герой. Але для чого йому взагалі Джонні, якщо в нього завдання білосніжці голову відрубати, та ще й замість вбити чи викинути, він його просто об дах стукає і душить. А далі для Джонні нізвідки з'являється спеціальний ремінь, щоб він зміг з даної ситуації вирулити і за щось триматися. Ось тут його вже нема. І оскільки шансів трійця немає проти вершника, звісно, відьма чисто випадково саме вчасно приїхала їм той шанс подарувати. Стріляє в Джонні, він знову помирає, але звісно там кліше, тобто книга, яка завжди краще будь-якого броніка працює. Плюнь на цей розітри. Вершник помалу йшов і йшов, і поки він 2 метри йде, Джонні встигає збити відьму з коня, поперетягатися з нею за череп півгодини, а він все йде і йде, а Білосніжка так взагалі тупо стоїть, чекає його. Вона трошечки ку-ку. Він нарешті прийшов і замість просто відтяти голову, як робив це не раз, повертає її до себе. Півгодини замахується, так ніби ти Зак Снайдер слоумо включив, та ще й відволікається на крик Джонні і відкидає її в сторону до того, як він йому його кинув. Бо так треба. Тож вершник без голови вже з головою загрозливо покричав, взяв собі відьму, щоб йому нудно не було, та й чкурнув назад в дерево, навіть не подякував, що повернули йому голову. От і повертай потім людям голову. Не те слово. Ну і головне, звісно, я не забув, просто залишив на кінець, як вершник без голови бачив і чув, якщо в нього не було голови. Всім пофіг.